північною кривою над полем F, F будь-яке поле, позначається еліптична крива таким чином, або просто буква F, або, якщо треба підкреслити, над яким полем ми її розглядаємо, так є над полем F. Загальне рівняння еліптичною кривою має такий вид. Це рівняння від двох змінних другого степеня за ігреком і третього степеня за іксом. Пара елементів х, у, які належать полю F, називається точкою. От еліптична крива – це множина точок, які задовольняють цьому рівнянню. І ще одна точка, яка називається точкою на нескінченності, яка за означенням не має координат. Ну, іноді в мовній літературі пишуть, що її координати нескінченність, нескінченність. Ну, це умовне позначення. От. Всі коефіцієнти в цьому рівнянні – це теж елементи поля F, і всі операції, додавання, множення – це операції в полі F. Для практики потрібні так звані несингулярні криві. Це криві без зламів і самоперетинів. Трошки пізніше ми більш детально про це поговоримо. Умовою несингулярності, тобто нам потрібні несингулярні криві. Умовою є таке. Якщо ми отут все перенесемо в один бік, тобто запишемо F, так от, F від X, Y дорівнює X куб плюс A2X квадрат плюс A4X плюс А6 мінус Y квадрат мінус А1Y мінус А2Y. Так от, умовою несингулярності, тобто що крива, це називається гладка. Гладка крива – це крива без самоперетинів і зламів. Умовою несингулярності є така – DF від X, Y в частині похідній по DX і DF від X, Y по DY одночасно не обертаються в нуль в жодній точці кривої. Тобто для кожної пари, для кожної точки x, y, яка задовольняє рівняння кривої, оці дві похідні одночасно не дорівнюють нулю. Нулю одночасно для будь-якої точки X, Y, що належить кривій. Ну, у конкретних випадках ця умова виписується більш просто і більш зрозуміло. Так. Там, де F, X, Y, то звичайно в кінці останній сідрами. Там А3. Там А3. А1, А3. Ні, тут так, А3. Дякую. А3. Це рівняння досить таке громістке, і в частинних випадках його можна звести до набагато більш простого рівняння. Зокрема, якщо характеристика поля не дорівнює 2 або 3. Характеристика поля не дорівнює 2 або 3. Тоді загальне рівняння еліптичної кривої шляхом заміни змінних зводиться до такого простого рівняння. Y квадрат дорівнює X куб
плюс а x плюс b. Що набагато простіше. А умова несингулярності або гладкості набуває такого виду. 4 а куб плюс 27 b квадрат не дорівнює нулю. Ну, звісно, ця рівність у полі F. Далі, якщо характеристика поля F дорівнює 2, це теж цікавий для практики випадок. От. У криптографії розглядають еліптичні криві або над простими полями характеристики не 2 і не 3, або над полями характеристики 2. Так от, над полем характеристики 2 не виходить звести до одного якогось виду, але можна загальне рівняння еліптичної кривої звести до одного з двох видів. Або це крива виду y квадрат плюс y дорівнює x куб плюс ax плюс b. Або такого виду рівняння y квадрат плюс xy дорівнює x куб плюс ax квадрат плюс b. Отакі криві називаються сингулярними, суперсингулярними, вибачте. Значить, умова несингулярності для першої кривої, для кривої першого типу, виконується автоматично завжди, а для кривої другого типу умова несингулярності отака: b не дорівнює нулю. Але оці криві з таким рівнянням називаються суперсингулярними. Вони не сингулярні завжди, але суперсингулярні. Ну, такий парадокс термінології. Суперсингулярні. А ці не суперсингулярні. Спочатку в криптографії почали використовувати суперсингулярні криві, тому що там при обчисленні суми точок не було операції ділення. Операція ділення – це важка операція, ви знаєте, тому там операції робили швидше. Але потім знайшлася криптоатака і тепер використовують не суперсингулярні криві. Ну і для повноти ми ще розглянемо, яка в нас характеристика залишилася. Три. Значить, якщо характеристика поля F дорівнює цьому. Тоді рівняння кривої набуває виду y квадрат дорівнює x куб плюс ax квадрат плюс bx плюс c. І у нас умовою гладкості, вона виражається словами, що цей от многочлен від оса не має кратних коренів. Права частина не має кратних коренів. Ми з вами будемо вивчати еліптичні криві над полями характеристики не 2, не 3, зокрема над простими полями FP, DP не 2, не 3.
а також надполярні характеристики 2, теж використовуються в прикладах. Спочатку розглянемо еліптичні криві над полем дійсних чисел. Яка характеристика поля дійсних чисел? Ну, її ні. Ну, ноль. Ну, не два і не три, так? Не два і не три. Значить, от у нас F – це поле дійсних чисел. І тоді у нас, знову ж таки, рівняння має бути y квадрат рівні x куб плюс ax плюс b. І це крива, дійсно крива, на площині, яку можна зобразити. І вона має певний вид. Це або криві отакого виду. Що крива повинна бути симетрична відносно осі х. Чому? Ну, дивіться, ми рівняємо. При кожному х у нас буде, ну, буде воно вже два ігри. Два ігри плюс і мінус. Значить, при кожному значенні х є точка з тим самим х з ігриком. Детально, є така логіка. Можна? От, смотрите, от перша картинка, это, вернее, не так, вторая картинка отвечается на первую, только деформацией. Да, коли оцей вирішення відбувається, розривається, виходить проблема. Але те і те є несингулярною кривою, без самопередженів і без слами. Тобто имеется в виду, що перша не може отак, ну, в там, де горлышко, отак слиться. Зараз ми про це якраз і поговоримо. Якщо оце горлышко злилося, то що буде? Буде, умовно кажучи, отака картинка, так? От десь воно тут злилося. Да. Значить, це сингулярна крива, вона має самопередження. От такі нам не підходять, ми їх не розглядаємо. Ми накладаємо умову гладкості. Давайте згадаємо, яка умова гладкості для такого рівняння. 4а куб плюс 27b квадрат не дорівнює. Ну, є таке поняття дискримінант рівняння, от як для квадратного рівняння, щоб корені не злипалися, треба, щоб дискримінант не дорівнював нулю, правда? Ну, і тут так само. От. Ну, і ще що може бути? Може бути злам, може отакий вид приймати крива. Коли ця штучка зовсім вироджується і виходить отака крива. Це злам, точка зламу. Такі криві теж сингулярні, вони нам не підходять. А, типа там имеється в виду скачок происходит? Ну, тут просто злам такий. Тут одна точка. Справа в тому, що нам потрібно буде будувати дотичні до кривої. Ну, нам понятно. Треба, щоб в кожній точці були дотичні. А тут у цій точці всі там однозначно дотично провести не можна. Там неопределенность. Так, так. От у цьому справа. Ну, тому, такі криві, значить, не використовуються в протиматі. Значить, в чому
це всі, у тому, що на множині точок кривої можна задати операцію додавання. Таким чином, ну, вона умовно називається додавання. Таким чином, що виходить Абелева група. А багато асиметричних криптосистем будуються на мультиплікативних групах скінченого поля, на мультиплікативній групі скінченого поля. Так от, ці криптосистеми переносяться на групу точок еліптичної кривої. Там є така сама важко розв'язувана задача, яка називається задача дискретного алгоритму. Ну, це ви будете через рік вчити. Тобто, можна аналоги криптосистем таких традиційних, от, які будуються у мультиплікативній групі скінченого поля, будувати на групі точок еліптичних кривих. І вони виявляються більш стійкими. Значить, давайте тепер розглянемо, як же провести цю операцію додавання на множині точок еліптичної кривої. От над полем дійсних чисел ця операція вводиться геометрично. А ваш вопрос? Так. А хто до цього додумався? А? Хто до цього додумався і спочатку? О, це дуже давно вже розглядають ці криві в алгебричній геометрії. Це давно відомий такий об'єкт. Над ним працює, так. А от у криптографії додумалися, є такі люди Віктор Міллер і Ніл Кобліц. Вони у 1985 році вперше запропонували будувати криптосистеми на еліптичних кривих. Ну і потім фахівці багато над цим працювали. І десь в кінці, в самому кінці 90-х, на початку 2000-х, стали з'являтися стандарти цифрового підпису на еліптичних кривих. Ну, про це колись або я, або Владислава вам розповість більш докладно. Ну от, значить, як вводиться операція додавання на множині точок еліптичної кривої? Ми хочемо так увести, щоб у нас була Абелева група. Ну, якщо це група, то повинен бути нейтральний елемент, так? Так от, у нас є точка на нескінченності, така фіктивна точка, без координат. От, так ми її покладемо нулем нашої групи. Тобто, ми покладемо, що для будь-якої точки P, а точки еліптичної кривої зазвичай позначаються великими латинськими буквами. P, Q, R, A, B, B. От. Так от, для всякої точки P, що належить кривій, ми покладемо P плюс точка на нескінченності дорівнює точці на нескінченності плюс P і дорівнює чому? P. Дорівнює P. Тобто це адитивна нуль. Ну, рівень. Неправильно адитивна нуль. Скажи ще, я все правильно чую. Адитивний нуль или как? Ну, це нуль. Просто нуль. Або адитивний нейтральний елемент. Так. Це точка універсальна для всіх кривих? А в кожній кривій є така точка. Ми її так просто штучно вводимо. У нас в даному випадку точки прибавляються по координатно? Поки що це тільки один закон для додавання, окей. Тільки для нуля, для нейтрального елементу. Тепер, друге. Нам потрібно, щоб в кожного елемента був обернений, правда? От. І от якщо є якась точка P, там, скажімо, тут точка P, то оберненою досить природно назвати оцю точку, там, мінус P, обернену за додавання, так? А ми зразу тільки Абелеву групу і це кінце поля? Абелеву групу. Тут інших операцій немає, тільки додавання немає.
Значить, якщо P має координати X, Y, то мінус P окладемо точку з координатами X, мінус Y. І ми бачимо, що в кожної точки є обернений. А обернений до нуля – це буде нуль. За означенням, так. От. І очевидно, що P плюс мінус P – це мінус P плюс P. І також покладемо нуля точкою на незначення. Ну, це ми покінчили з такими винятковими випадками. А тепер загальний випадок. Нехай є дві точки кривої, наприклад, P і Q. І нам треба їх додати. Ми проводимо, причому вони не лежать на одній вертикальній прямій. Тобто, ікси в них різні. Значить, третій випадок. Q не дорівнює плюс або мінус P. Тоді ми проводимо січну через точки P і Q. І тут буде не більше однієї точки перетину. Чому? Тому що у нас рівняння третього степеня за X, і там не може бути більше трьох коренів над полем. Значить, ну, може бути так, що не буде зовсім третьої точки, ми цей випадок окремо розглянемо. Ну, взагалі кажучи, отут третя точка. От, і в якості Q плюс P ми візьмемо точку мінус, мінус R. Це точка P плюс R. Значить, так. Значить, P плюс Q, P плюс Q дорівнює мінус R, де R – третя точка перетину. Перетину січної і кривої. Може статися так, що, наприклад, отут у нас точка P, а отут точка Q, і ми проводимо через них січну, а третьої точки нема. Третьої точки перетину немає. Як ви думаєте, де тут точка R сховалася? Де? На бісконечність. Дивіться, це можна вважати такий граничний випадок отакого, так? Отут було, скажімо, P, а тут R. Коли ця січна наближається до цієї дотичної, P і R зливаються, так? Значить, цілком природно покласти P плюс Q, P плюс Q, дорівнює мінус P. Значить, запишемо так. Якщо P – точка дотику, то P плюс Q дорівнює мінус P. Далі. Той випадок, коли Q дорівнює мінус, P ми вже розглянемо. Тепер розглянемо випадок, коли Q дорівнює P. Q дорівнює P. Тобто нам потрібно порахувати 2P. Так? P плюс, ну, Q плюс
плюс П, це буде 2П. Ну, як ви думаєте, що ми робимо? Ну, от є одна точка. Ну, мінус П. Значить, давайте я знову промалюю. Точка П, наприклад. Як нам її подвоїти? А провести між П і мінус П? Ну, нам треба було, якщо П і Q різні точки, ми проводили січну між ними. Так? А якщо це одна точка, то ця січна зливається, виходить дотична, правда? Дві точки П і Q злилися. Тому ми проводимо дотичну. І тут буде і ще одна точка перетину R. Значить, природно, що 2P це буде мінус R. Так? Значить, тоді 2P дорівнює мінус R. Де R інша точка перетину. Так? Дотичною і кривою. Але тут також можливий такий випадок особливий. От коли у нас крива має отакий вид і, значить, тут. Отут є точка перегину. Так? Отут точка перегину. І коли ми в цій точці дотично робимо, то вона більш ніде не перетне криву. Тут три корені зливаються. От. І тоді, значить, тут і точка П, і тут точка Р. Так? Всі три точки. І П, і Q, і R. В одному місці. Тоді Т, тоді що буде 2П? Мінус П. Мінус П. Дорівнює 2П. Значить, запишемо так. Якщо R точка перегину, то 2П дорівнює мінус П. Дорівнює мінус П. І таким чином ми розглянули всі випадки. Або треба перегортити, так? Так, хай.